Створено міжобласну раду місцевого самоврядування Південно-Східної України з центром у Дніпропетровську. За даними облдержадміністрації, це зробили для термінової стабілізації ситуації, безпеки громадян, захисту прав і свобод, гарантованих Конституцією. До планування і впровадження заходів залучатимуть усіх керівників, а також депутатів органів місцевого самоврядування Донецької, Луганської, Одеської, Харківської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької і Дніпропетровської областей. Як повідомляє штаб національного захисту Дніпропетровської області, від сьогодні оголошена повна мобілізація усіх активістів полку національного захисту. У МВС пообіцяли озброїти ополченців і надати техніку для передислокації на східний кордон області.